Четверту річницю з часу створення відзначає 14-та окрема механізована бригада, що дислокується у Володимирі-Волинському. Вона постала 2014-го на базі розформованої 51-ї механізованої бригади і поповнилася мобілізованими бійцями. До складу 14-ї увійшов і 1-й батальйон територіальної оборони Волинь. Перед цим його перейменували на 99-й окремий мотопіхотний батальйон. Чотирнадцятка не успадкувала нагороди орденоносної попередниці, проте зберегла статус найчисельнішої серед усіх бригад у складі сухопутних військ української армії. За роки війни на східних рубежах держави частина втратила 44 бійців. Останній із них загиблий наприкінці листопада Віктор Лахай. Він помер від поранень внаслідок обстрілу взводного опорного пункту в селі Катеринівка Попаснянського району Луганської області. 2016-го танковий взвод 14-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід» під командуванням капітана Романа Багаєва став найкращим у сухопутних військах.